Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Діяльність депутатська». І сьогодні на студії народний депутат України Віктор Мальчук. Вітаю вас. Добрий вечір. Віктор Йосифович, ви досить критично висловлювалися стосовно проєкту бюджету на наступний рік. Ось він уже пройшов перше читання. Порівняно з тим, з первісним варіантом, є якісь принципові зміни? Чи все як було, так і залишилося? Жодних принципових змін, які очікувалось, не відбулося. І, на жаль, я прогнозую, що до другого читання їх тим більше не відбудеться. Тобто, прийнято рішення вважати, що такий бюджет Україні потрібен. Дискусії стосовно цього у Верховній Раді ніякого наслідку для кінцевого результату мати не будуть. Кожна політична сила, коли вона знаходиться в опозиції, говорить про збільшення соціальних стандартів. Коли вона приходить до влади, вона пояснює, чому ці соціальні стандарти не можна піднімати. Ви кажете, що треба збільшувати соціальні видатки. Наскільки такі заклики є реалістичними? Чи є гроші в державі? Якщо є гроші на збільшення видатків на силові структури, якщо є гроші на збільшення видатків на президента, на кабінет міністрів, на Верховну Раду, то чому цих грошей немає на інвалідів, чому цих грошей немає на ветеранів, чому цих грошей немає на пенсіонерів, задаю я питання. І я ніколи не говорив про те, що потрібно просто огульно збільшувати соціальні стандарти. Я готовий навіть до того, щоб зменшувати соціальні стандарти у випадку, якщо це державний курс. Коли країна каже, нам важко, виходить до людей керівництво країни, президент, прем'єр-міністр і каже, країна в страшному стані, от у нас такі цифри, у нас реально дуже загрозлива ситуація. Ми не так далеко від Греції, як би нам хотілося, а ми знаємо, що в Греції перекидають автомобілі, палять будівлі, страйкують, країна фактично знаходиться в стані внутрішньої облоги. Так от ми не так далеко від Греції, тому люди, давайте ми трохи зупинимось, давайте ми зменшимо внутрішні видатки, давайте ми зменшимо соціальні стандарти. Я до цього був би готовий. В тому випадку, якщо це речення мало продовження, ми зменшимо соціальні стандарти на 2% і на 20% ми зменшимо видатки на державне управління, ми зменшимо видатки на бюджетну сферу, але ж нічого цього не відбувається. У нас з одного боку мова йде про заморожування соціальних видатків, а з іншого боку продовжується збільшення, так само, як це було зроблено в минулому році, збільшення видатків на державне управління, на силові структури, на контролюючі органи. В цьому немає. Оце я не сприймаю. Давайте трошки до інших тем. Наступний рік нас очікують вибори до Верховної Ради. Ваш прогноз, за яким законом, за якою системою будуть проходити ці вибори? На жаль, я майже впевнений в тому, що ці вибори пройдуть за змішаною системою. Тобто 50% 225 депутатів буде обиратися в мажоритарних округах, і 225 чоловік буде обиратися за закритими партійними списками. Це та система, яка бере найгірше від того, що колись було в Україні. Списки знову будуть закритими, тобто ми знову не будемо знати, за кого ми голосуємо, за чиїх секретарок, чиїх водіїв, чиїх синів, братів, кумів, родичів. Цього всього не буде відомо. Ми будемо орієнтуватися на першого номера в списку, а потім будемо дивуватися, чого така Верховна Рада вийшла. Друга половина Верховної Ради буде формуватися навпаки, без всякого врахування партійності. А виходячи з чого? Виходячи з того, скільки він гречки завезе на округ, скільки він збудує доріг не за свої, за бюджетні гроші, користуючись тим, що він вже сьогодні у владі, або скільки він пообіцяє на завтра. І потім знову будемо дивуватися, чого нас обдурили. Тобто і одна, і друга половина цього закону, вони надають найкращі можливості для того, щоб вкотре виборців обдурити. Альтернативний законопроект, зокрема, відомо, що ви є прихильником відкритих регіональних списків. Він, бодай, який шанс має на те, щоб пройти парламент? На жаль, він майже не має жодних шансів, хоча я хочу нагадати, що це було однією з передвиборчих обіцянок ще тоді кандидата в президенти України Віктора Федоровича Януковича. Він обіцяв, що наступні вибори до парламенту України відбудуться за відкритими регіональними партійними списками.
Чим ця система мені особисто подобається, мені здається, для України вона була би найбільш придатною. Ну, перше, кожна область мала би своє пряме представництво в парламенті, тому що кожному регіону пропорційно до чисельності, до кількості виборів в цьому регіоні, бо за ним бронюється кількість місць в парламенті. Оскільки сьогодні майже 80% всіх депутатів Верховної Ради – це кияни. І або люди, лише які 20% прагнуть стати киянами. Ну, вже кияни. Вже кияни, вже багато років вони кияни. Розумієте? То при системі з відкритими регіональними списками кожен регіон, наприклад, Рівненщина мала би гарантовано 13-14 місць в парламенті. І нехай ті люди, за яких проголосували би тут на Рівненщині, бо люди за відкритими партійними списками голосують не стільки за партії, скільки за конкретних людей. І нехай ті люди належали би до різних партій, хай би вони входили в різні фракції. Це навіть і добре. Можливо, при вирішенні якогось питання важливого, актуального для області або для цілого регіону кількох областей, була би можливість залучити різні фракції. Вони би в своїх фракціях аргументували, чому треба підтримати те або інше рішення. Люди голосували би не просто за щось таке невідоме. Ну, наприклад, так, партійний список з невідомо, хто в тому списку. А голосували би за конкретні прізвища. Це одного, другого, третього голосували би. І все було би людям зрозуміло. І було би з кого спитати. І було би за кого не проголосувати на наступних виборах. Було би кому сьогодні в очі плюнути. У випадку, якби та людина відцуралася тієї партії, від якої вона декларувала, що вона йде, від тих обіцянок, які вона давала своїм виборцям. Система хороша, система працює. Я бачив, як вона працює в Польщі. Нічого складного в ній немає. Коли нам кажуть, що система з відкритими регіональними списками буде складною для виборців. Це дурниця. Вона набагато простіша, ніж змішана система, коли людині треба буде по одному бюлетню партію вибирати, а по іншому бюлетню вибирати конкретного депутата, який, як правило, ще й не буде з тієї партії. Тобто після цього зрозуміти, а де пріоритети от цієї області або цього міста, просто буде незрозуміти. До речі, ви якось збиралися побувати в посольстві Республіки Польща для того, щоб побачити, як там голосують, які враження у вас. Значить, вдалося, по-перше, потрапити туди? І так, якщо я, так там, то... я там побував на виборах до Сейму Польської Республіки. Мене вразило те, наскільки це просто і наскільки швидко були підбиті підсумки виборів. Вже в першій годині ночі були підсумки виборів, при тому, що партії брало участь десь до десятка, і від кожної партії по різних списках там виставлялось десь до 40 кандидатів. Тим не менше, система настільки проста на перевірку, на правду, що вже до першої години ночі були результати, які в подальшому змінювались в межах 1%, не більше. Чим ближче до виборів, і це вже традиційно у нас в Україні, тим більше розмов про об'єднання опозиційних сил. Та? І цього року таке саме відбувається. Це об'єднання, в принципі, можливе чи ні? В принципі, теоретично, воно можливе, але я впевнений, що воно, по-перше, не відбудеться, по-друге, що це і не потрібно. Тому що значна частина, я би навіть сказав, переважна більшість опозиції довела свою недієздатність, довела свою неспроможність. І в цьому випадку я вважаю, що вони повинні звільнити місце для інших, для нових. І якщо це буде частина нинішньої парламентської опозиції, добре. Якщо це будуть ті політичні партії, які зараз знаходяться поза парламентах, і це добре. Потрібно оновлювати Верховну Раду, потрібно вливати туди нову кров. Інакше у нас немає жодних шансів на те, що найближчим часом відбудуться якісь позитивні зміни в країні. Та Верховна Рада, яку ми бачимо сьогодні, вона є недієздатною. Стосовно оновлення крові у парламенті, ви організували екскурсію до Верховної Ради рівненських школярів. Ну, по-перше, за яким принципом відбирали, а по-друге, от враження цих юних рівнян від українського парламенту? Ну, я запропонував запросити тих учнів рівненських, які входять до шкільного парламенту Рівного. Так, щоб там було мінімум по одному представнику від кожної школи.
Це були хлопці, дівчата різних класів, різного віку. Там були і 11-го, і 10-го, і 9-го класів. Здається, і 8-го класу були. Мені дуже вони сподобались. В першу чергу своєю небайдужістю. В другу чергу тим, скільки питань вони задавали стосовно того, що тут взагалі відбувається в Верховній Раді. Чому відбувається так, а не інакше? Вони питали про Чечетова, що це за дядько, що то піднімає руку, то опускає руку, чого за помахом тієї руки, то біжать і тиснуть на кнопки, а то всі сидять на місцях і результати голосування ніякі. Їх цікавило дуже багато питань, і це дуже добре, тому що інколи у нас вважається, ніби молодь цікавлять тільки всілякі дурниці, що вони десь в віртуальному просторі, десь там в інтернеті живуть, і їх уже нічого не цікавить в цьому житті. Це неправда. Вони не залишаться розчарованими тим, що побачили? Я намагався зробити так, щоб вони побачили, якою вона є, ця Верховна Рада, і щоб їм захотілося щось змінити. Я їм пропонував зробити все для того, щоб вони якомога швидше прийшли на заміну цій Верховній Раді. Їм місце, там місце їм, от так би я сказав. Тому що не можуть дбати за завтрашній день України люди з вчорашнім або й позавчорашнім мисленням. Люди, які вийшли з Радянського Союзу і, що ти не складає, все кулемет виходить. Розумієте, що б вони не будували, вони можуть збудувати тільки КПРС, якщо говорити про будівництво політичної партії. І що б вони не робили в державі, вони можуть збудувати тільки новий Радянський Союз. Починаючи від Росії, яка хоче відбудувати великий Радянський Союз. І закінчуючи Україною, які хочуть збудувати маленький Радянський Союз. Це абсурд. Давайте від справ політичних до якихось більш таких конкретних, приземлених. От ви є автором законопроекту, який передбачає зняття обмеження на капітальне будівництво. Та? Власне, що це дасть? От комусь розв'яже руки, комусь стане легше жити від того? Це дасть можливість зняти штучні перешкоди у виконанні капітальних ремонтів і реконструкцій в населених пунктах України на тих об'єктах, на які немає повного комплекту документів на право власності на землю. Які це об'єкти, наприклад, школи там чи... Це може бути багатоквартирний будинок. У нас немає багатоквартирних будинків, які би мали документи на право власності на земельну ділянку, на якій вони знаходяться. Бо це ті будинки, які були збудовані ще за царя Гороха, і тоді це просто було не потрібно. Сьогодні це раптом в один день стало потрібно настільки, що тепер уже стало приводом для перешкоджання вкладання туди коштів. Навіть маючи кошти в бюджеті або маючи свої власні кошти, не можна зробити ні реконструкцію, ні капітальний ремонт такого будинку. Але це не тільки стосується багатоквартирного будинку, те саме стосується шкіл, дитячих садочків. І взагалі-то намір правильний, треба навести лад в земельних ділянках. Але, по-перше, це не одну копійку коштує. По-друге, для цього треба достатньо багато часу. А дахи течуть уже сьогодні. Стіни тріскаються сьогодні. Це потрібно робити зараз. Тому я і вніс законопроект, у відповідності з яким. Якщо ремонт капітальний або реконструкція не призводить до збільшення геометричних розмірів, позалатали дах. Що змінилося? Хіба додаткову земельну ділянку захопив хтось? Ні. Тобто, якщо на земельній ділянці нічого не відбувається, то тоді не потрібно обов'язково вимагати ці документи. Для того, щоб розв'язати людям руки і дати можливість подібні роботи проводити, виконувати ще в поточному році. Головне тепер, щоб місцева влада мала ці гроші на ці капітальні ремонти. Та втім ту річ, що це був штучний фактор, який стримував виконання подібних робіт навіть при наявності грошей. Свіжа поправка до Житлового кодексу забороняє використовувати житло, окрім як для проживання та людей, і там уже не можна мати перукарню чи якусь адвокатську контору. Чи справді це настільки страшно, чи не можна просто... Це дуже страшно. А чому? А не перевести квартиру з житлового фонду в нежитловий? Хіба це не вихід? А це не має значення. Це все одно дуже страшно, і навіть уже після того, як цей закон був проголосований в другому читанні, він був предметом розгляду на нашому профільному комітеті, і була рекомендація, і, наскільки я знаю, ця рекомендація врахована, президент наклав вето на цей закон.
Тобто він буде повернутий в Верховну Раду. Я сподіваюся, що ця дурниця в рамках підготовки до повторного другого читання буде виключена. Тобто це насправді могла бути така прикра технічна помилка, як про це не говорили. Технічна помилка. Вона справді дуже прикра, але це, я вас запевняю, це не технічна помилка. Інша річ, що я дуже сподіваюся, що вона буде виправлена. Давайте до Рівненської області повернемося. За вашою ініціативою було споруджено краївку УПА. От, ви закликали, аби поповнювали цю краївку якимись експонатами. Вже хтось відгукнувся чи ні? Є люди, які відгукнулись, і поступово експонатами вона наповнюється. Але я би хотів ще раз, користуючись такою нагодою, звернутися до всіх тих, хто має щось часів тієї доби, коли на Рівненщині формувалась і активно діяла Українська повстанська армія. Якщо у вас щось є, у вас є можливість передати її в тимчасове користування в Криївку, УПА, в Гурбах. При цьому ви лишитесь власником або власницею експонату. Під експонатом буде розміщена спеціальна табличка, на якій вам буде висловлена щира подяка. Ви в будь-який момент зможете її повернути назад до себе, і ви будете мати можливість пишатися тим, що цю річ побачить не одна-дві людини десь у вас вдома, можливо, 10-20 людей у вас вдома, а побачить сотні, тисячі людей. Тобто ви зробите дуже хорошу, добру справу. Я сподіваюся на те, що Криївка буде відкрита тоді, коли проходять завжди урочистості, це в рамках Великодніх свят наступного року. Ми сподіваємося, що ми зможемо, вже наповнивши її експонатами, відкрити офіційно. Ще один ваш проект, фонд Матчука, як відомо, взявся фінансувати ремонт церкви у Грушвиці. Власне, як справи просуваються там? Ну, на Покрову я там був, і я побачив, що це рішення громадської ради фонду було дуже правильним. Надзвичайно стислий час, церква перекрита, і на Покрову було проведено хресний хід, і вперше ми туди зайшли вже в церкву, там було сухо, там було тепло, там було затишно, і є можливість протягом року до наступної Покрови зробити так, щоб вже громада могла повністю перебратися в це приміщення. Ми дуже сподіваємось, що вдасться запросити і приїдуть на освячення церкви ті, хто її фактично подарував в силу Чехії або нащадки тих чехів, які будували її в 1932 році і потім змушені були виїхати в Чехію, їх виселили звідси. Я дуже сподіваюся, що приїде святіший патріарх Філарет для того, щоб освятити або відправити там службу. Тобто, це дуже тепле місце, повірте мені, і те, що там відбувається, це заслуговує на те, щоб люди знали. Наші закінчується останнє запитання, будь ласка, дуже коротко. Власне, які законопроекти готуєте, все-таки програма «Діяльність депутатська», чого вони будуть стосуватися? Ну, зараз на розгляді Верховної Ради наступного тижня будуть законопроекти, які присвячені новій виборчій системі в Україні. Ми вже дещо кілька слів говорили про це. І як альтернативний законопроект тому законопроекту, який готувався робочою групою при президентові України, але поданий від імені кількох народних депутатів, ми зареєстрували інший законопроект. Законопроект виборів до Верховної Ради України за відкритими регіональними списками. Я є одним із співавторів, хоча основним автором є Юрій Богданович Ключковський, знаний авторитет, експерт в галузі виборчого права не тільки в Україні. І ми будемо відстоювати наш законопроект, навіть розуміючи, що у нього надзвичайно мало шансів. Ми будемо його відстоювати. Що ж, бажаю вам успіхів і нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був народний депутат України Віктор Матчук. До побачення. На все добре. Хай щастить.